А чи відвідували ви колись зоопарк? Я пригадую, що я був вражений масштабами зоопарку та різноманітністю тварин у ньому. Проте скоро ми можемо не побачити тигрів у звіринцях. Це тому, що деякі види під загрозою зникнення. Про це сьогодні й поговоримо. Мене звати Діма Назаренко. Такі тигри, як південно-китайський, амурський, суматранський, індокитайський та бенгальський, поступово зникають. І це спричинено багатьма чинниками. Поки люди не змінять своє ставлення до навколишнього середовища, поширені види тигрів стануть рідкісними. Південно-китайський тигр – це підвид, який є під найбільшою загрозою зникнення. І знаєте, хто це спричинив? Правильно, люди, саме полювання призвело до зникнення цього підвиду. Проте є хороші новини. Чимало амурських тигрів живе у неволі, а саме в зоопарках. Вони почуваються там непогано і добре розмножуються, що є важливим фактом для збереження цього підвиду. Проте виникає питання, чому би їх не випустити на волю? Відповідь надзвичайно проста. Тому що ще не створено безпечного середовища для цих хижаків. При цьому це не єдиний підвид, який є під загрозою зникнення. Наприклад, індокитайський тигр теж є під загрозою зникнення. Я здивований, тому що у Камбоджі заборонено браконьєрство. В чому ж тоді причина? На диво, китайська медицина зменшила популяцію цих хижаків. Ви запитаєте, як вона могла вплинути? Все дуже просто. Тигри були знищені для продажу органів, з яких робили ліки. Люди не усвідомлюють, що тигри є надто важливими у природі. Саме ці кровожерливі звірі допомагають з проблемами клімату. Це можна підтвердити тим, що найбільші запаси вуглецю концентровані там, де мешкають тигри. Також хижаки зберігають кількість травоїдних тварин у лісах, тому що харчуються ними. Тигри є потрібними та корисними для нас. Ще хочу згадати про суматранського тигра, який живе на острові Суматра. Цей підвид також у небезпеці. І знову, це через вирубку лісів. Як взагалі боротися із знищенням цих тварин? Як протидіяти цьому? Що роблять для збереження хижаків? Для прикладу, в Китаї за вбивство тигра можуть стратити людину. У всьому світі повідомляють про цю проблему, щоб люди були обізнаними. Якщо ви також хочете подбати та зберегти підвиди тигрів, можна долучитися до різних організацій. Нам потрібно навчитися цінувати все, що дала природа, і навчитися берегти тварин. А мене звати Діма Назаренко. З Новим роком, друзі!